У цьому приміщенні срібний призер Олімпіади у Сіднеї Андрій Котельник робив свої перші боксерські кроки. Для Львова це історичний зал, адже тут з 1986 року виховали не одного знаного майстра шкіряної рукавички. В цьому залі, у цьому напівпідвальному приміщенні зібрані всі медалі, всі, починаючи від юнаків і до Олімпійських ігор дорослого, чемпіонатів Європи, світу і Олімпійських ігор. Урочисте відкриття, освячення, друзі і почесні гості. Відтепер у цьому приміщенні функціонуватиме перша філія Академії боксу Андрія Котельника. Я перший вихованець цього залу, я тут виріс. Я зробив подарунок своєму тренеру і він мусить приходити і отримати задоволення в зал. За приватні та партнерські кошти у боксерській залі зробили косметичний ремонт, а також повністю реконструювали тренажерний зал, оновили роздягальні і тренерську кімнату. Тепер стареньке приміщення виглядає зовсім по-іншому. Тоді все воно було інакше. От ринг зараз вже якби нам встановили новий, гарний, фірмовий ринг. А в нас колись ми самі там варили ті стовби, троси. За тиждень тут можуть тренуватися до 120 дітей різного віку. Софія Козиренко, Віталій Дмитерко, Правда Спорт, телеканал НТА.